Харків, і роки там обов'язково треба, щоб була прив'язка, 95-й і через кому 97-й. Це було два таких приїзди тоді. З вагонного вікна я встиг прочитати назву останньої перед Харковом станції – Нова Баварія. Цього виявилося цілком достатньо для довжелезного ланцюга історичних асоціацій. Гітлер, пиво, 33-й рік, Постишев, смолоскипні процесії, першотравневі колони фізкультурниць, ще раз пиво, цілодобові допити, блудний галичанин Лесь Курбас, колючі дроти на геніталіях, любов до батьківщини. У Харкові було повно снігу, того найгіршого, весняного, квітневого і ангінного, до якого люд ніколи не готовий і проти якого безпорадний. За одну добу насипало якусь там піврічну норму, автомобілі грузли по бампери, водії не могли знайти жодної з адрес. Легке післяпотягове похмілля підвішувало всю цю дійсність у дещо сюрреальній невагомості. Столиця міфічної України трудової берегла вірність собі, вражала постіндустріальними руїнами. Ну це я так і сприйняв, насправді це промзона називається, коли з вокзалу їхати, я чомусь подумав, що це все руїни. Насправді ж воно діюче там, у безпосередній близькості від вокзалу. Судячи з ландшафтів, саме тут мали б народитися панк-музика, поезія відчаю та пролетарська меланхолія. Того разу я приїхав до Харкова вдруге, і вдруге пережив у ньому вже знайоме напівмістичне потрясіння місцевою автентикою. Першого разу місто мені відкривав поет Беличук. Ми стояли у тому самому подвір'ї колишнього письменницького будинку «Слово». Мій проводир показав мені напівпрочинену квартирку на другому поверсі. Саме того кабінету, саме з неї в неділю, 13 травня 33-го року, вирвався в подвір'я звук найгучнішого, ну просто таки приреченого на влучність письменницького пострілу. У сусідньому під'їзді, в помешканні Михайла Семенка, напередодні була гостина, пиячили десь до 4-ї ранку, потім довго розходилися, співали, вийшовши з під'їзду, ніяк не могли вгомонитися. На вулицях уже де-не-де відгонило напіврозкладеними трупами померлих від голоду селян. Лемент семенкових гостей, напевно, заважав Хвильовому в його останню ніч. Так мені розповідав про це мій проводир. Саме так я все це відчув. Ось цей двір. Але вночі. Але у травні. Але 33-го року. І вони співають пісень. Вони співають пісень народних та революційних. А він обхопив голову руками. Я так відчув, можливо, ще й тому, що квартирка ніби подала знак, ніби сама собою зачинилася. Насправді, ясна річ від вітру. Потім ми піднялися сходами до дверей його Хвильового помешкання. Так, саме ці двері. Пам'ятаю мідну табличку з якимось цілком іншим, зовсім не тим прізвищем. Звідси його тіло виносили. Ліфта в будинку тоді ще не було, але до чого тут ліфт? Як воно? Другого разу нас провадив Володимир Гаряєв. Йому тоді вже перевалило за